Осінь – пора, коли мимоволі замислюєшся над суттю життя. Час для споменів і тихих вечорів у роздумах. Так, ще понад 40 років тому, у довгі осінні вечори, писав свої вірші Василь Ярмуш. І покинув цей світ поет восени. Тихою самотою стоїть нині батьківська хата Василя Ярмуша у селі Острів, неподалік Тернополя. Осінній сад ще пам'ятає тепло рук, які його доглядали. А зовсім поряд – краєвид, оспіваний поетом. Я пам'ятаю сам, але я вчився ще в школі, коли він писав на тій лавці. Тут та липи ще не було, бачите, як липа виросла. І він сидів аж до вечора темного. Він багато написав різних пісень і віршів, але мені до вподоби колишуть «Острів тихим сном». Називається «Пісня про острів». Ой, коли я там недалеко живу, і коли я йду біля тої лавки, мені аж хочеться співати цю пісню. Це як гімн села, так, ця пісня? Так, дуже мудрі слова. Колишуть острів тихим сном, зелені зорі зависоти, як гарно, друже, мій разом, удаль травневу полем йти. І хай піду в далекий край, і там далекій стороні присниться усмішка твоя і рідний острів навесні. Між м'яких полів, як вінок густий, про острів у селі знають від малого до старого. Вона звучить на концертах, урочистостях, родинних застіллях. Як і пам'ятають того, хто написав слова, які ніби самі западають в душу. Того, хто тут жив і творив. Поета Василя Ярмуша. Погожої осінньої днини 15 вересня 1940 року у звичайній сільській родині з'явився на світ хлопчик, якого назвали Василем. В сім'ї нас було четверо – три сестри і брат. В сім'ї нас виховували в дусі такому українському патріотизму. Батько з матір'ю мали свою бібліотеку. Батько був у нас досить начитаною людиною. Він співав в хорі. Він грав при духовому оркестрі, грав на скрипці. І в зимові вечори, коли він приходив з роботи, він працював на залізниці, він сідав з нами, з мамою, читали нам багато літератури про історію українського народу, вчили співати українських пісень, розказували вірші. В хаті в нас Кобзар Шевченка був на столі. Василь знав Кобзар Шевченка на пам'ять. За це він був переслідуваний і за те, що він любив свою Україну, свій народ і з гордістю носив в той час вишиту сорочку. 1959 року Василя Ярмуша покликали на військову службу у далеке Заполяр'я. Цей момент у його житті став переломним. Через нещасний випадок його здоров'я втрачене назавжди. А невтішний діагноз – туберкульоз легень – згодом стане фатальним. Проте вольовий характер та жага до життя піднімають його на ноги. Повернувшись з армії, працює на цукровому заводі. Завідує клубом у рідному острові – навчається у Львівському університеті імені Франка.
на заочному відділенні. І, звичайно, пише. Його вірші друкують у періодиці, колективних збірниках. Василь Ярмуш прийшов у нашу літературу і промайнув на небосхилі тернопільської поезії як спалах. Він дебютував у 59-му році, коли вже голосом Степана Будного, нашого земляка, трошки пізніше Василя Симоненка, інших письменників-шестдесятників було проголошено курс на гуманітарні цінності, утвердження свободи особистості у поезії, цікавість до життя, до маленької людини, ідеї патріотизму, любові до України, до мови. І, власне, ці всі мотиви є присутні у творчості Василя Ярмуша. Поезія його належить до так званої тихої української поезії, яка цікавилася онтологічними умовами людського буття і при цьому не вступаючи у конфлікт із владою, із соцреалізмом, обминаючи його і не конфліктуючи, і ця поезія дістала назву тихої поезії. Проте це не врятувало молодого поета від утисків радянської системи, адже його патріотичні погляди важко було приховати. І в 1965 році в оселі Василя Ярмуша відбувся обшук. Слідчі вловлювали ворожі натяки й слова навіть там, де їх не було. Усі зошити, щоденники, записи віршів було вилучено через нібито антирадянський націоналістичний зміст, а самого поета заарештували. Після проведеної профілактичної роботи таки відпустили. Частину його віршів було знищено назавжди. Дуже багато віршів вирізано було, тобто вони були вилучені. Пізніше їх вирізували просто-напросто, як батько виразився, їх причісували. Тобто ті вірші, які були потрібні, їх висвітлювали, підправляли. А що було не потрібно, воно просто вирізувалось і знищувалось. У 76-му році написати вірш про Україну, власне, це було дуже великою справою, це дуже сміливо. Коли в 76-му чи в 70-х роках людина заходила в філармонію, вдівала вишиту сорочку, і вся філармонія ставала і оплесками його сприймала. Ну, це говорить про людину таку дуже сильного характеру і вольову, яка мала завжди, власне, свою думку. Перебування у підвалах КДБ наклало відбиток на всю подальшу долю поета. Його боялися офіційно працевлаштовувати більшість тодішніх газет. Тому працював позаштатним кореспондентом «Ровесника» та час від часу друкувався в періодиці. Та Василь Ярмуш і далі наполегливо трудиться на літературній ниві. Засновує студію «Розмай». А в 1972 році виходить його перша збірка «Казка про тебе», де багато віршів любовної лірики. Найвідоміший, мабуть, його вірш «Казка для тебе», який дав назву першій і останній прижиттєвій збірці Василя Ярмуша. Тут, в цьому вірші, таке змальоване, тонке, шляхетне почуття українського хлопця до своєї дівчини. Воно десь перегукується із мотивами, які наявні у Михайла Старицького, у його знаменитому виклику, який став народною піснею «Ніч, яка Господи місячна зоряна». Отам оце трепетне став козака до своєї коханої, такої в романтичному стилі. Поезія Василя Ярмуша така більш реалістична, можна сказати, але теплотою, висотою почуттів і почуття кохання, вона, власне, є такою ніжною, як лірика Старицького. Ці роки, мабуть, були найщасливішими у житті поета. 1973 року Василь Ярмуш одружується із медсестрою Марією Гринчишин. Згодом у них народжується донечка Мирослава, а через 3 роки – син Тарас. Та недовго залишилось Василеві радіти. Недуга прогресувала. І в вересні 1976 року поета не стало.
Мама залишилась вдовою в 26 років. Це, власне, якраз говорять про людей, коли є дві людини, а одна душа. Це, власне, про моїх батьків, про мою маму і про мого батька. Він знав, що рано чи пізно йому прийдеться покинути це життя, він спішив жити. Він дуже багато часу проводив разом, старався, наскільки можна. Також мама завжди старалась, щоб ми усі разом проводили час побільше. От. Навіть, власне, я народилася у Львові тільки завдяки тому, що мама поїхала за батьком на його сесію. Получилось, що мама поїхала, щоб допомогти бути поруч йому, біля нього. І так народилася я у Львові. От. Про це є також вірш «Мій первоцвіт». Батько багато віршів присвячував мені, моїй мамі, Тарасові. Це синові. Ось, власне, ім'я Мирослава надав мені батько, прославляти мир. Тараса також назвав батько. І знову осінь листям замітає поетові сліди. Та ніколи не затерти їй спогадів, які залишилися у пам'яті тих, хто його знав. Досі в острові діє хор, заснований Василем Ярмушем, який тепер має звання народного. Я Дозя, ми були дві сестри, Дозя і Наталя. Дівочі фамілії були Машкевич. Ми після 8 класу почали, та ми взагалі співали, а Василь був завклуба і нас закликав до хору. Ну, ми часто співали і ми з ним дуже багато їздили на огляди, на концерти їздили. Він був за клубу, а потім вже і я стала за клубою, він мене поставив, ну як, поставив за клубою. І ми, так, і його Юра Брикайло з нами все, Микола Мельник нам грав. Їздили по селах, в Бусневі, були в острові, Березовичі виступали. Потім і Розмай був такий, сотворився Розмай, то ми їздили до Івана Блашкевич, Денисів. Василю, Василю, друзями. Завжди з тобою виступали всюди, завжди з тобою виступали всюди, ми пісні співали і про В Острівській загальноосвітній школі нині діє меморіальна кімната музей поета, заснована у 2000 році з нагоди 60-річчя від дня народження Василя Ярмуша. Саме в той час, у 2000 році, з нагоди 60-річчя, були видані три збірки Казиміром Яремою: «Україна моя Барвінкова», «Пісні освячені любові» та «Життям у спалах зорі». Наша кімната-музей дуже активно працює, тому що ми беремо участь у всіх районних та обласних етапах учнівської молоді, конкурсах «Історія сіл і міст України». У 2008 році ми посіли перше місце саме із вивчення творчості Василя Ільквича Ярмуша. Маємо нагороди, я і мої дітки. Так як це були мої батьки першими, які створили дану кімнату,
Я продовжую вивчення і впроваджую його на літературах, на уроці української мови і літератури. І до сих пір працюю разом із дітками у такому клубі «Хочу і буду», де я записую усіх талановитих дітей, в першу чергу дітей, які хочуть це робити. Ми кожного року вересні вшановуємо пам'ять Василя Ярмоша, проводимо тут екскурсії для усіх учасників нашого шкільного процесу, відвідуємо могилу Василя Ярмоша, вкладаємо квіти. Звичайно, що з великою пошаною до сьогодні ми вшановуємо його пам'ять. Щастя, радість проміння креше, радість бренить вітрами. Хлопчик сьогодні вперше раптом промовив: «Мамо, щастя вірвалося в груди, ніби весна з надвору, хотілося крикнути: люди, слухайте, син говорить». Кобзар, під образами в нашій хаті, мов найдорожчий долі дар, у укладинці синюватій лежав на столику кобзар. Бувало, батько вечорами за стіл нас малюків саджав і мозолистими руками сторінки кобзаря гортав. «Зупиніться, штампи, на хвилинку, дайте слово знайти відповідне і промовити. Люба вчителька, моя перша, хороша, рідна, ваша мудрість на краях часу обсівала нас щедрими мріями. І дорожеве світанком, стільки днів, стільки літ, мої вірші, веснянки, йдуть за мною у слід. І ні вихор, ні буря, що розлючено б'є, не закреслять похмуро тихе слово моє». Цю сорочку мені вишивала материнська ласкава рука, мов життя своє хрестики клала і свій бій заплела у нитках. Від'їздив я в останній хвилині, мати шепче крізь сльози прощай. Пам'ятай, ти вродився на Україні, де б не був ти, а це пам'ятай. Постать Василя Ярмоша і досі мало досліджена. Свій внесок у популяризацію творчості поета внесли науковець Марія Крупа та журналіст Ярослав Гевко, який створив фільм «Я відшукаю папороті цвіт», присвячений життю і творчості Василя Ярмоша. Канон шестидесятництва, він збіднений на сьогодні? Згадується 5, 6, 7 прізвищ, які є у шкільній програмі, але це далеко не вся палітра образів, думок, почуття, які були сформульовані поетичним словом цього часу. Тому, безперечно, його треба доповнювати іменами і Степана Будного, як предтечі шестидесятників, і Василя Ярмоша, який так само певною мірою предтечею шестидесятництва. І шестидесятником, без безперечно, за силою, мужністю свого слова, силою слова, поетичністю слова, увагою до таких мотивів, про які ми вже говорили. Це є поезія шестидесятництва, тому вона потребує дослідження. Колись, і навіть я би сказала, можливо, не так дослідження, як навіть популяризації. Щоб не було такого, що навіть на теренах нашого краю це є маловідоме ім'я. І знову осінь, як спомин, як вірш. Як і заповів поет, його пісня живе.
Вона злітає над рідним краєм журавлиним ключем, жовтим осіннім листком. Дзвінкою луною звучить голос Василя Ярмуша над рідним островом, над рідною Україною. Кажуть люди, що я приречений, що згасаю із кожним днем, що життя недописане речення, навіть крапки, мовляв, не сягне, і летять попри тиху оселю добрі роки до сизих вершин, у яких було мало хмелю, але досить було тернин. Кажуть люди, та ну їх бісових, нащо людям її літа? Хай над шляхом покрученим дійсністю я руками до зір не дістав, та зате бачу серцем тріщини на вишневій моїй землі, бачу прикрі життєві січі і невиплакані жалі, бачу сонце і грім над краєм, бачу радість і затінки зла. Це нічого, що я згасаю, лиш би пісня моя жила.